Jones. Так, друзі, знімо вам ранковий обхід, такі кролики в наших. Спочатку на дворі. І в нас і тут ще такі жуліки. Так, значить, водичку п'ють, звісно, вони. Дай дорогу. Веселяться. Бушують, скачуть. Так, водичку є. До речі, поставили більше ведерочка, 10-літровеньки, тому що 5 їм не вистачає, плюс вони трохи розливають. Дальше капотить. Оце я дійшов. Треба буде отаку відеречко відставити їм сюди, де вони п'ють. От. Щоб менше води тут було, просто набризгло це на дворі. От, не знаю, чи це вони, що їх тут по 5, по 4 штучки сидить, де вони так теліпають ці поїлки. Чи це вони такі, іменно ці бушкетники. Так, що у вас тут? Що у вас тут? Ви шпіони. Так, корм є, так? Да? Добре. Корму я приніс. Давайте подосипаємо всім. Давайте, давай. Подосипаємо ліс. А треба буде, до речі, ще виселити собі. На двері є свободні клітки. Я не сиплю повні бункери. Я завжди люблю пройтись, подивитися, як вони виїдають, не виїдають. Тобто, можна сказати, даю літрову ведерочку там на 4-5. Ввечері досипаю все одно. Ну, мені не важко. Так, киш. Киш, ну дай. О. Так, це можна сюди позаселяти буде трошки. Так, все, вредіни. Дивіться, буквально 2 дні пройшло, а дивіться, скільки вже пуху є. Капець. Це вони дають. Линяють. Венді, а ти? Де корм дів? Не знаю, ці бушкетники, самець, бере вигрібає він по пару цих гранулів. Не знаю, що йому робити. От любить він гребтись. Я вже й кормушку йому поставив, і так, і сяк. А він все одно. О, які молодці, нема нічого. Так, тут їх семеро, до речі, треба, мабуть, розділити. Нема, нема, успокойся. Вредина. Не даю йому повне, бо він буде гад вигрібати. Тікай! Ввечері досиплю. Ну, відійди! Це вже думаю, що йому подругу приніс. Так, заспокоюсь. Нема подруги. Сьогодні нема. Да. Так, ще цим дамо. І підемо в приміщення наше. Так. Єсть. Так, а ці що наші жуліки тут? А, тут срібляки. Тоже унікі, ось що вредні. Що ви лежите? Спите, а? Підйом. Такі вже по місяця 2 їм щем-то. Тоже дітки. Тоже старенька клітка, це ще осталось тут. До речі, це ще не все. 3 кліточки в нас теж пішли в роботу. Зараз покажу. Так що так. Погода, звісно, не наче весна, кіпурники вже розпускалися, власні навишні. Вже навіть є, що персик цвіте у нього маленький. Що так? Так, ходімо до кролики.
Побачимо, що вони тут. Доброго дня усім. Я завжди до них говорю, до речі, не знаю, як хто. Так, вентиляцію додаємо, бо я менше роблю на ніч. Так, дракони наші є, вон там. Дракончики? Куда? Секунду. Так. Значить. Ця у нас мамулька вже кормить, бачите, які великі. Так, цих ми попереселяли. Ага, у нас є оця моя кормиця. Ходи і покормить. Заходь. Вредін. Да. Так, тут всі маленькі. Там нема. Тут малесенькі. Зульки. Так, вчора трошки порозселяли, трошки прорідив. Місця вже їм тут побільше, звісно. Ой, і дівчата гарні, по 3 місяці. От, 2 числа було 3 місяці, такі великі, до 4 кілограм, лишаються на племені. До речі, може, кого цікавить, хто дивиться от, з моїх районів, от, і комусь треба термонці, будуть кітні, наприклад, теж, можу спарувати, будемо лишати. Так, а тут все маленьке, всі сплять, відпочивали. Жуліки, коротше, якось так, що, будемо давати їм їсти, та й хай собі їдять і п'ють, водички долєм, бо вже, напевно, тут теж мало. Да, тут взагалі нема, бачите, 10 літр, як і не було. Як і не було. Вчора в нас була уборочка, скати трошки помили, це все. Короче, робив. Ага, і тут нема. Вау, що це ви там? Якийсь мусор. О. Налієм водички їм, хоча сп'ють зразу. Я приношу свіжу, не люблю я ставити велику ємність, бо мені дехто там писав колись або питав, чому не поставити бочку, де так проще, легше. Не хочу. Мені проще зняти таке відеречко, занести його там раз в місяць промити, от, наприклад, чи вимити від тої самої чержавчини чи пишосаду, от, ніж, скажімо так, ту бочку велику тягати, знімати, от, вся вода від'єднана, а так собі зняв десь. Так, до речі, пам'ятаєте, говорив за те, що на дворі, де стоїть поїння, так, в яку сторону, кролики бачать, що мокре, так, і ходять туди мочитися. Це я замітив, до речі. Значить, вчора було перенесено воду оцю звідси туди. Чого? Бачите, навіть на скаті немає вже стільки какашок і так далі, да, за ніч. Ну, де може по привичці хто ходить ще. От. Але до чого веду? Що вони гадять, і воно опадає сюди, на трубу мені навалилося, бо вчора вимітав, прибирав. Значить, переніс на ту сторону і дивіться, бачите, де мочаться вже. Тобто поїдемо там. Вони вже ходять туди, гадить, і мочиться ось, бачите, всі скати, все туди. Тобто я зробив так, щоб на задню стінку ходили, бо вони отут мені гадять, о, і мені це трошки не нравиться, воно опадає. Бо я на углах робив такі міні-загнуті отбивні, типу скатики маленькі, от, щоб, ну, якби воно тут було. Тому переніс цю сторону сюди. От. Значить, подаємо їхати. Власне, комбікорм гранульований, тому цікаво. Так, ну, бачите, які вже опецькі. Маленькі наші вже бутузи, ой, які. Що ви? От ще не відкриваєте? Скільки це їм? 28-го вони роджені, так? Да? 8-й день чи 9-й ще не бутузи, так. Це ми тут було їх 15, лишив я 10 тоді, пам'ятаєте, на відео. Вони такі всі кругляшики. Одненький був, вроді, чуть-чуть менше, такий оцей, мабуть. Ну, він теж наїти. А так ці, вроді, би такі всі рівненькі.
бутусики. Так, дали дівчаткам їсти. Всі в нас готуються, бачите, гнізда, щось там будують. Так. Значить, даємо слідуючим. Так, що ти покормила ж? Малишка. Маленькі загріблись, да? Давай наглянемо, що ти тут. Вони, бачите, загрібаються, бачите. О, які кругляшки. Тут їх теж, мабуть, штучок 9 в неї. Мама накормила їх, да. Ну хай загрібається, не будемо чіпати. Так, оці в нас такі є мальочки. Так, в Редіни хто тут лазить загрібатися? У кормушку. Вреднюки. Да. Одною рукою будемо. Добре, то ми на підставочку, то так буде краще. Я не дозовано, як би він був, але водночас і якби, ну, не насипаю повні бункера. Це дає можливість її контролювати. Це все, так. Так, слідуючи, ребята. Так, там вже тут маленький, і треба буде пробувати. Хитрюні. Так, до речі, оці маленькі, бачите, їм 33-35 днів, мабуть, тут. От розділили вчора їх, чуть-чуть їм посвободні, забрав у мами, їх 11, аж було там 5, а там 6. От, ну, тобто, тому їх будемо, якби, поцінувати на днях. Може, завтра пробуємо. Полтавців є, бачите, такі от теж карапузики. Теж є дві дівчинки, один хлопчик лишаю, щоб не бились. Такі по три місяці їм ще, ну, теж такі не маленькі. До речі, їм тільки 14-го буде 3. От. Так.
хочете, давайте глянемо. Не маленький, я б сказав. Я вчора один посаночку покрасили на м'ясо мусив. Якби. Мусив одненьку дівчинку, якби освободити місце. От. Давайте глянемо ближче, щоб зрозуміти. По нулях. От, то є 14 числа буде через недільку. 3 місяці. Отакі, от бачите, коні непогані. От. Це вони, їх було 8, вони майже всі тут такі ходили. Такі доволі, я б сказав, масивні. 3,5, 3,6, 3 місяці нема. Ну, тому такі будуть лишатися на плем'я. Ну і там ще. Давай вже йти, ходи, тебе зважимо. Це чуть менший, мабуть, буде, ні? Ну, не дуже, 3,300. От. Ну, коротше. Так що, кого цікавить, от, на плем'я можна щось вибрати. Є, я полишав. От, зараз покажу, ще на дворі відселив. Пацанів там на старі кліточки, до речі. Даю, можна сказати, дозовано. Отак набираю стаканчик такий. Тут десь 120-150 грам. От. Якщо хтось геть доїв увечері, там годин 8-9, то буває чуть-чуть сипно. Тобто більш-менш дозовано, щоб ну, не сильно переїдали. Бо жиріють, от, працюють мало, тому що кролиць небагато у мене, от, а самців, скажімо так, там багато. Тобто 4 лінії тільки термонію. Тому стараюсь чуть-чуть дозовано їх тримати. Що, йдемо одразу покормимо на дворі, покажу своїх опецьків. Літком теж мішав місце. Підлотав, поміняв сітку грубо, дуже таку двойку прям. Тобто, чуть-чуть підбілили. Тобто, та сама сітка тут є. Ну, що пропадати. Ну, бачите, де моїх пацанів висели. Тобто, такі самчики по 3 місяці. Вон. Їм теж, теж такі великі, до 4 кілограмів. Сіточку теж грубо таку брав, оці такі були сінники спереду, може пам'ятаєте. Ну, щоб не пропадало місце. Це мої серебрюки тут ще. Теж є такі сріблячки. От. Хлопчик і дівчинка, теж по 3 місяці буде. 9 числа, до речі, ще десь на днях теж такі непогані. 3+, 3300, 3200. От і другого відселив окремо, щоб не було. Поцепив знову. Була тут поминка, десь одиничка взагалі закінчилась.
ніякі собаки не влізли, тому що це за будинком може бути кліточка. Тому, щоб не пропадало місце, все ж поставив, курочки та займають. Ти що так от? Що ти? Сіснюля? Ох, ти сіснюля. Ходи сюди, вже ти пошкодує. Що, будеш писати мене? Тебе оставили, що ти був робочим самцем. Так що комусь, може, треба, теж є срібло. Будуть теж є різні лінії, дві лінії у мене. Так, водичка є, пізніше їм долю знову. Так що отак от, таке відео вам недільне записав. Кому цікаво, от, є самчики, тож термони, різні лінії є. Сюди, гряд, гряд. Тут їм свобода, воля. От, ця пустенька. Воно буде теж заселити когось сюди. Велика клітка. Чуть підбілили її, дай все. Закрив, щоб не так сповзило. Так що отак от. Кому сподобалось таке відео і цікаво було, підписуйтесь на каналчик, ставимо лайки. Всім пока, кажіть.